Шевченко, Франко, Симоненко поступляться Гете, Лондону та Твену. Реформа в освіті передбачає об'єднання української літератури із зарубіжною. Така новація загрожує національним інтересам держави, впевнені педагоги та науковці. Тож зібрались на гуманітарне віче, аби обговорити майбутні радикальні зміни в українській освіті. Ви знаєте, скільки вони читають? Якщо є совісні такі, що читають? Ну це просто нереально прочитати весь той обсяг, навіть тільки українську літературу, щоб додати ще й зарубіжну, це взагалі не спи і не їж. Залишать мінімум. І для вчителя це буде реально, і для учня це буде реально. Оксана Мельниченко викладає українську мову та літературу в Черкаській гімназії номер 9 більше 30 років. Запевняє, що детально проаналізувати кожен літературний твір шкільної програми старшокласникам важко. Втім, і жертвувати вивченням рідної літератури на користь світової вважає недоречним. Реформування мовно-літературної освіти має відбуватися шляхом розвантаження програм, а не шляхом інтеграції предметів, впевнена літературознавець Валентина Коваленко. Українська мова і література – це душа українського народу, яку маємо плекати. Декомунізація має відбуватися не тільки через демонтаж пам'ятників вождів російського імперського режиму, не тільки через перейменування вулиць, сіл, міст, але в першу чергу через демонтаж у нашій свідомості психології хохла. Міносвіти у проєкті державного стандарту базової повної освіти висунуло ідею інтегрування трьох шкільних предметів в один – української мови, української літератури та зарубіжної літератури. Вчителі обурені. Як спростити найважливіше? Логічним також виникає питання, чому має бути три предмети, а не один? Чому, наприклад, має існувати українська мова, українська література і зарубіжна література? Ну, наприклад, тому що об'єкти у цих предметів різні. Нам, скажімо, важко уявити такий інтегрований курс, як українська іноземна мова. Хоча там і там досліджується лексичний склад, граматична структура тощо. Але методика вивчення інша. І це, звісно, передбачає різні підходи до вивчення, різні методи. Об'єднання предметів має на меті змінити якраз методи викладання цих дисциплін, запевняють прибічники інтеграції. Перш за все, відійти від академічного підходу у викладанні. Підхід з інтеграцією української та зарубіжної літератури передбачає інший формат вивчення літератури. Уже не буде галопом по Європі, як це відбувається зараз при вивченні творів. Наразі ми встигаємо за 2 уроки пройти божественну комедію Данте, але так не має бути. Наші діти не читають. Ті, хто беруть книгу до рук, швидко забувають прочитане. Вони ненавидять ті книжки, які їх змусили швидко прочитати. Передбачено, що на уроці вивчатимуть небагато творів, по кілька на рік. Твори вивчатимуть детально, а не для того, щоб поставити галочку, розповідає головний освітянин Черкаської області. Та крім спрощення предметів, освітяни переймаються й власним працевлаштуванням, запевняє Валерій Данилевський. Якщо предмети будуть об'єднані, то, звичайно, кількість годин для певних педагогічних працівників, очевидно, що буде зменшена. Скорочення годин, я так розумію, що буде по-любому. Когось треба буде звільняти, це однозначно. Я так думаю, що для того це і планувалося, щоб об'єднати години, щоб на чомусь зекономити. Вікторія Будовіцька, Олександр Кулик, Олександр Костирко, Черкаська служба новин.